Піщане королівство на пляжі Хімік. Вже вдруге тут провели конкурс на кращу фігуру із піску. Запрошували всіх, у ідеях та формах скульптур нікого не обмежували. В результаті на пляжі виросли замки та десятки оригінальних фігур. А на завершенні піщані зодчі зробили величезний напис «Я люблю Вінницю». Із пляжу Хімік повернувся наш Вадим Потатуєв. Фантастичні замки, казкові герої, екзотичні тварини – і все із піску. Цей фестиваль скульптур на пляжі Хімік влаштовують вдруге. Організатори говорять, порівняно з минулим роком учасників набагато більше. За звання кращого піщаного скульптора прийшло позмагатись кілька десятків людей. Лето, пляж, креатив, все ярко, все весело. Люди каждый день собираются здесь на пляже, мы просто решили их чем-то занять. И вот замки – это как бы отличное развлечение, в котором могут поучаствовать и дети, и взрослые. Схожі роботи годі й шукати. Вінничани дивували глядачів оригінальністю ідей. У нас скульптури такі, як крокодил Гена, черепаха Тортіла і цвітик-сімицвітик, цвіточок. Всі такі якби казкові скульптури, вирішили будувати те, що легше будували діти фактично. Ми їм допомагали, і те, що ваші, ми збирали вже більше ракушки, старалися його більш прикрасити і зробити гарного вигляду. Боротьба за звання найкращого була запеклою. Чимало учасників до конкурсу підготувались заздалегідь. Тетяна за декілька днів намалювала ескіз майбутнього замку та зібрала необхідний декор. Морські камінці, якісь гарні, яркі аксесуари, які будуть якби привлікати увагу людей. Перше місце у пляжному змаганні виборола команда «Ближче до зими». Хлопці та дівчата збудували піщаний замок та оздобили його різнокольоровими камінцями. Хоча перемога стала суто символічною, з кавунами замість медалей з пляжу повернулись всі піщані скульптори. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».